Та я вам кажу, ніякого нового управляючого не буде. Так що тепер не я дурачок, а ви дурачки. Диви, не накаркай. Ага. О. Дурачки, привіт! Здрасте! Я казав. Загальні збори за 5 хвилин. За мною. О, а що? Що? Накаркав. За зростом. Молодці. Дурачки. Як уже зрозуміли, я ваш новий бос. І повірте мені, хоч я і жінка, але яйця у мене більше, ніж у вас усіх разом взятих. Тож, новий бос, нові правила. По-перше, ваш вигляд. А що не так? Не можуть працівники моєї ферми виглядати, наче вони пережили постапокаліпсис. По-друге, рожевий – це тренд сезону. Він чудово гармонує з синюшнім кольором ваших облич. Ні, ну що, правильно каже? А хто тут хоче ягодку малинку, а? Не знаю, разве что одну бубочку. Ага. Угу. А что? Вот ты такой напряженный. Чего это я напряженный? Я как бы вообще не напряженный. Чего? Проблемы на работе? Какие проблемы на работе? Вообще никаких проблем. Там все четко, супер, как по маслу. Работаем все как часики все. Класс. Сьогодні ж підготуйте один із загонів страусів до забою. Ми будемо продавати м'ясо. Тож мені потрібен доброволець, який зможе завалити цю довгоногу курку. Ну що ж, дівчатка, тоді пошукаємо на цю вакансію справжнього мужика. Взагалі-то ви не маєте права. Звільнений. В смислі? Я кажу звільнений. А тепер до роботи, дурачки. О, ну куди ж? Ой. Я ж навіть не сказала, що робити. А тепер запам'ятовуйте, а краще записуйте. Маш. Я думал, ты хотела одну бубочку, а не одну тарелочку. Ну, нельзя столько есть, это ж вредно. Макс, я просто занимаюсь интуитивным питанием. Ем то, что подсказывает мне мой беременный организм. И что тебе сейчас организм подсказывает? Нужно, чтобы обкидало лицо? Я вот сейчас думаю, ты такой раздраженный, потому что ты не прав или потому что я права? Да. Здрасте. Макс, чуешь, а можно тебе на дуже серьезный и нервный разговор? Так, чтобы Маша про це не чула. Погано зашифровал. Угу. Маша. На фермі повний ужас. О, Боже, у мене дежавю. Та нам скоро всім буде дежавюр. У нас на фермі з'явилася нова управляюча. Це не баба, це просто демон з накрашеними нігтями. Її навіть Іван боїться. Вона хоче всіх страусів порубати, як капусту. Так, спокійно. Ми справимося. На пару днів з вами поработає, сама захоче уволитися. Макс, план простий, як дві копійки. Та ця Дана вилетить з ферми, як... Чужий пес з нашого курятника. Дана? Ти сказав Дана? Гордієнка Дана. Невисокого росту, наглая така. Ну, десь така. Блін, Макс, я що, з нею на свіданку ходив, щоб її запам'ятовувати? А ти що, її знаєш?
Походу, да. Учились вместе. Ужас моей жизни. Слушай, принеси мне кирзовые сапоги, веревку и самую галимую одежду Васи. Топ-то-будику? Да. Я устроюсь к ней на ферму обычным рабочим. Только маме ничего о ней не говори. Это Люба точно проболтается Маше, а ей нервничать нельзя. А ты уверен, что она тебя не впізнає в баченій одежі? О, синочок, а на що тобі мотузка? Та так, мам, дещо треба на роботі зав'язати. А. Усе, мам, пока, я на роботу. Давай, з Богом. Ну, останній штрих. Машенька, привет. Привет, Любань. А что это у тебя тут такое? В смысле? В тебе кто-то ёжиком кинул, чи что? Это все из-за этой чертовой, капец какой вкусной малины. Мне нужно в больницу. Ты что? Ни в коем случае. В нашу больницу можно только в начале пути, ну или в конце. И это за умову, если повитуха и батюшка заняты. Ты не волнуйся, я сейчас пойду и принесу тебе таблетки от аллергии. А ты пока Максимке позвони. Не, только через мой труп. Я ненавижу, когда он говорит, а я же говорила, а он так скажет. Та ты не волнуйся, воно пройде. У меня таке у Васьки было, когда он на шурупах заснул. А що це сьогодні День Святого Фламінго? Чи фестиваль огидних кольорів? Так, ну пішов це за бомжара вонючий. Боже, яке воно страшне. Ага. Ну що ви сказали сюди? Ви що, не узнали мене? Це ж я, Макс. Максимка! А що з лицем? Так ніби дуже сильно чхнув з себе. А що сьогодні? Збирайся на черешню залізти та ворон лякати. Ну, лицо це пчоли, а одежда твоя мені Назар дав. Короче, я знаю, как все это остановить. Машенька, ты не волнуйся, мы сейчас тут твою аллергию с двух боков атакуем. И народным, и медицинским способом. Я сейчас пойду яйца назбираю, потом мы их помыем гарненько, высушим на сонечку шкарлупку, размолотим до белого порошочка, с водичкой размешаем, ты выпьешь и твою аллергию как рукой снимешь. От! Жла піара, а? Пока добра не вмантулиш, вообще нічим ділитися не хоче, прям як Вася. Фу, а чого вони такі грязні? То, що вони в курячому гімні. В смислі? В коромислі, Машенька. Ну, яйця у курки откуда йде? Йде воно з курячої дупи. А що вони, по-твоєму, должно бути зразу красиві і чисті, як в магазині, а ну стоять? А я не зрозуміла, що це ти дома? Так я на роботі вже все зробив. О, звільнився, прийшов помитися. Привіт, Маша. Привіт. Ну, ти дуже часто миєшся. Дивися, бо зітрешиш із себе до свадьби. Так, Машенька, я зараз піду у хату, принесу аптечку. А ти йди в бесідку, там тазик з водою і яйця перемий. Ну, а якщо не хочеш мити, то можеш, звісно, малинки поїсти. Фу! То ви кажете Степан. Ага, це я. Більше Степанів тут немає. Господи. То ви прийшли з готовністю працювати чи тільки з перегаром? Ні, я працювати. Реально, робота позарез нужна. Що капець, я готовий на все. На все? На все. Угу. Мені якраз потрібні такі люди, які готові на все. Вирізали тварин? Та я так тварин ріжу, що капець, аж гайгуди, аж самому страшно. Я знаєте, як тварин ріжу? Я дивлюся свинюці в очі, от як зараз. Як тільки свинюка моргне,
Тільки бац! Бац! Двоєчка, і все, капець, мені нема. Ви знаєте, якщо взагалі собі уявити людину, яка може вбити, ви просто ідеальний кандидат. Так, де воно? Не воно. Чуєш, мам? А де мило? Так а на що тобі? Ти вже помився? Там закінчилось, прийшлось шампунем руки мити. Щас, синок, щас. Подожди. Ага. Це я його відволікаю. Дана Володимирівна! Дана Володимирівна! У нас що? Маруська наступила на граблі, на них відро стояло, відро й об голову, відро в дребіз, голова в родині. Ви як адміністратор повинні мішатися, пожалуйста. Ну, пожалуйста. Это что? Мясо Васи! В смысле? Ну, Вася на свинина! Так, а ну, опа! Так, а ну, опа! Это что, кровь? Это не все! Это Вася, это томатный сок! Опа! Да ладно, я его долго не тримаю, двери! Ауш, ауш! Господи, Машенька, ти що? Ти ж яйця миєш, а не ядерний реактор чистиш. В общем, погані новості. У мене от твоєї алегрії немає нічого в аптечці. Є тільки успокоїтельні. Хочеш, я тобі валеріаночки накапаю? Можу ще клізму зробити, мого Ваську дуже успокоює. Ходить по хаті, кашлянуть боїться. Люба. Поняла, яйця так яйця. А диви, зараз ми їх освободимо, висушимо, перемелимо. Я не хочу тебе розстраювати, Машенька, але мені кажеться, от це от твоя зараза дуже стрімительно розпространяється. Це не капець, Машенька. Це тренда. Все. Я ж казав, як два пальця об смальця. Вітаю у наших рядах. Передаю всім іншим, що цей альфа-самець отримає величезну премію. Ух ти! Ой. Звісно, з ваших зарплат. Сімка, ну ти ж нам все повернеш. Максимка, синок, ти не уході від відповіді. Я знаю, как выгнать отсюда Дану. Нужно всего лишь похитить страусов, а? Кто со мной? Вот сакуны. Максимка, стой! А стой! Ну, я с тобой. Ну, все-таки не чужие люди. Виручу твоє сраченятко. Просто Дана склала от такий не список роботи, а ти знаєш, у мене на роботу алергія. Що, є план? План есть. Короче, смотри, ты отвлекаешь Дану, я вскрываю замок. Если не получится вскрыть замок, делаем подкоп. Если с подкопом не выйдем, вызываем кран и по одному страусов через замок. Понял? Я извиняюсь. У меня есть план лучше. Максим, дивись уважно. Это проволочка. Мы вот так ее поднимаем, открываем калиточку, выводим страусов. Нам просто потрібен великий автомобиль. Ты гений. Любань, а это точно правда, что яйца из куриной попки? Ну да. Из неї. Прямо с центра так. Ляп, ляп. Слушай, ну если ты так брезгуешь, то что ты не можешь сказать Максимке, что ты была не права? Потому что я женщина. Та вкусно. Це ж чистий кальций. Ніколи не могла подумати, що страуси не м'ясо, схоже на свинину. Так це
От я недавно їв біленалів, а на вкус вона як Антоновка. Це просто організм нас хоче обманути. Ей, дурачки! Якщо хтось хоче страусиного м'яса, не літайте. Машенька, ну я, чесно говоря, не понимаю. Я всю жизнь цими яйцями спасаюся. Я Назарки желудок вилечила, Васю хропіття дочила. Ночами в ноздрі засовувала, він до сих пор дергається. А чого тобі не помагає? Ну, так, Машенька, треба їхати в райцентр. Макс машину на ферму забрав. То значить, треба піти на ферму по машину? Нет. Що значить нет? Ну диви, це в мене проблема, чи у тебе, Маша? Давай, пошли на ферму. Заодно і я. Васі веселий триндюлі не вставлю, тому що чувствує моє серце, що це він всю свіжину забрав. Зараза. О, Любаня, Маш, а чого ви тут робите? Максимка, це ти чи що? Макс? А що це ти вирядився, як чорт на утренник, а? Чи це ви та саме пародії робите на Василя мого, да? Це ми так прикалуємося. Макс, що це за костюм? Ну, це наша нова форма. Вот. Ну, а що? Кстати, розовий успокаює страусів, ти не знала? А маска? І маска. Так, я вас покину на минуточку. Ти куди, Любань? Максимка, я замужня женщина. Що я можу делать? Вставлять веселые трендюліни своєму мужчині. А ти чуди як двері, чесне слово. Дана Володимирівна, великий хлопчик торгує квасом, у нього питають, скільки в боці квасу. А він каже, мамка лазила по пояс. Дай мені пройти. Ще один анекдот послухай. Звільню. Прошу. Отже ж. Це що за свято? Я не поняла, ти що, свої поминки празднуєш? То я тобі поможу. І що це за краля така? Слухай, не твоє діло у нас з Максимом, можуть бути робочі моменти. Так, пішла додому. Я не можу сказати. Я друг, я могила. Максимка профукав ферму, а це наша нова управляюча. Так, тільки Маші нічого не кажи, бо не дай Боже, гірше стане і не можна волнуватися. Що? Максимка втратив ферму? Так. Ой-ой-ой, біда, біда, огорчення. А ты чё такая обмотанная? Мы с Любаней в церковь ходили. А. Да. Макс, слушай, сними это, давай поговорим нормально. Макс, тебя пчелы покусали снова? Самогоном воняет. И шашлыками. У вас что, корпоратив? Вот. Как ты все так взяла и раскусила? Потому что я, Макс, женщина. Я ложь сразу чувствую. Так я не поняла. Це случайно не наша свіжина з холодильника? І оця сама Дана, вона уволила нашого Назарчика. Уявляєш, да? Він так розпереживався, так розпереживався. Чуєш, мам? А? А де мило? О, синочок, а на що тобі мотузка? Вася, Васечка горе. Горе! Горе, звісно, горе. Жируть все, кабани. Дана Володимирівна! Макс, дай мені, будь ласка, ключі від машини. Мені їхати потрібно. Ага. А це хто? Це внучка діда Семена. Приїхала із Черкас, ми їй тут ферму показуємо. От ключі, машина там. Доброго дня. Якщо ви прийшли подивитися ферму, то, на жаль, зараз не час для екскурсії. Доброго дня. Взагалі-то це все? Моя дружина. Правда? Продула якось. Не думала, що в такого Степана може бути така дружина, яка знається на моді. А ще такий згадав. Я йожик навчився попою бігати, сів на пеньок і задихнувся. У мене немає часу на ваші жарти. А ще такий анекдот тоді про жарти. Куме, а ваша корова курить? Ні. Так це у вас тоді сарай, виходить, горить. Ніколи б не подумала, що у діда Семена така стервозна внучка. Та да. Що це у тебе? Це мене чуть-чуточку, немножечко...
мошки покусали. Макс, не переживай, я прогуглила, все в порядке. А почему она тебя Степаном назвала? Просто она перепутала, мы же недавно только познакомились. А это точно мошки? Чистая правда. Мне ехать нужно. Давай. Ага. До вечера. Ой, сыночек! Мам! Сыночек, не надо! Мам, да ты чё? Да я просто хотел пылюку протерти, и все. Слезь отсюда! Слезь, кому-то! Ля, я так и подумала! Я хотел просто эту пылюку протерти с той люстры, а мне руки, напевно, не с того места. Ну, как мне дальше жить? Ну, господи, ну подумай, что уволили. А ну, давай. В місті роботу потеряв, на фермі роботу потеряв. Так, ти мені не етовай, тому що я тобі поетовий. Ти мене поняв? Даже не думай, бо я тобі голову одірву. І взагалі в житті буває хуже. Да? Да. Он можеш у папки спросити. Він у нас в этом ділі мастер. Ні, ну тепер понятно, в кого ти таке вдалося. Ну, дай поцьомай. Ну, дай поцьомай. Ну, дай. Ану, стой, що це таке? Ай! Ну, ма! Ой, умнички! Ай, молодці, що відпочили! Штраф за простій, і шашлик буде вираховано з вашої зарплатні. Ваня! А де оцей ваш самий пухлий дурачок? Куди? Біда! Там страуси! Машенька, ну слава Богу, я вже вся тут рознервничалася, розпереживалася. Як діла? Зділи укол? Укол зділи, все пройшло. А я бачу, ну і слава Богу. А що з дитинкою? Ну і я тебе рада бачити. Господі, ну де я так нагрішила, що ти мені сьогодні такий нервний день послав, а? Ну? Дурачки, і де страуси? Ну, Дана Володимирівна, у мене тут два варіанти. Або в теплі краї полетіли, або кроти. Вони у нас такі наглючі, все тирять. У мене клубніку покрали, металолом. Люди пропадають. Ага. Знущають. Добре. Тоді ми по он тій камері зараз подивимося на ваших кротів. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, я знав, що ви мудра жінка, Дана Володимирівна, щоб настоко. Ви у нас найкращий начальник в світі. Їп-їп, ура! Їп-їп, ура! Їп-їп, ура! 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 Дякую вам за такі теплі слова. А за камеру ти заплатиш. Та то само собою, ну так случайно вийшло, так святкували. Одне жалю, тепер ми оцих падлюк, скотенят не впіймаємо. Біда! Нічого страшного. У мене є запис на жорсткому диску. Бу! Вась, ти куди? Не знаю, як ти, а я в тюрму не сяду. У мене кум мент, там таких не люблять. Слава Богу. Ти зачем роутер сломав? Так це ж диск жорсткий. Між прочим, трудно було ламати. Так, Макс, заканчивай цей спектакль. Як? Перед тем, как ехать на ферму, я узнала, кто предыдущий владелец. И да, меня это только завело. Захотелось напомнить тебе наши студенческие годы. Как ты поняла, что это я? Ну ты-то не дурачок. М? Какой сельский алкаш будет носить такие дорогущие часы? Ребята, у меня есть видео с камер наблюдений, поэтому если не хотите, чтобы дело дошло до суда, ну знаете, там все эти вещи, штраф, тюрьма, я предлагаю вам просто смириться и слушаться меня. Послушай, у меня к тебе только одна просьба. Пожалуйста, не убивай птицу. Я не собиралась.
Я только на яйцах в 3 раза больше заработаю. Я просто знаю, что ты неженка. И знала, что ты поведешься. Ну что, работаем? Пока ты босс, ноги моей на этой ферме не будет. Кстати, название полный отстой. Чекай, Максим, а ты куда? Домой. К жене и будущему ребенку. Удачи. Пробираешь, дурачок, а? Максим. А кто мені пів кабана поверне? Одна сатана, муж і жена.